Duhu Svitu, za dobri stav Sveti Boži crkvi i za jedinjeni svi Gospodu, pomolimo vas. Za Sveti Hram, celi tišo zviruju, po Božnosti do zako Boži podjavši do Nego, Gospodu, pomolimo vas. Матери Церкви, за місто наше, за святе місто силу наше, країну і за тих, що в вірі живуть у них, Господу, помолимо. За нашу державу, Україну і за всі українці, Господу, помолимо. Обізвіватися над вів всякої скорбити і гніву, небезпеки та недолі. Господу, помолімось. Так, що твоя держава не ісказана, і слава не прозвищена твоя, мінус безмерна, чоловіколюбство не робне, сам до ліку і благосердя твоєго. Заклонився на нас і на святій храм цей, і подає їм ті, що моліться з нами, і багато віру свою і щедроти твою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від рука Бога. Бо Твоє є царство і сила і слава, вся і сіна, і святаго Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мир усім. І Духові Твоєму. Ісус Твоєї подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немучник, за тих, хто в окопатві і полоні, за тих, хто в трупних життєвих обставинах, за беженців, за всіх тих, хто Твого милосердя та помоги Твоєї потребою. Зліни нас усіх єдину велику Христову сію, щоб всі люди України нашою єдиною і перемогами славили величе ім'я Твоє завжди, і не повсякчас, і на віки віків.
Amin. Vaša Excelencija, Pane Arhijepiskop Tesari, Mavritanii i Apostolski nunci Marek Sopčinski, Your Excellencies, Ambassadors and Head of Representatives in Turkey, дорогі українці, сьогодні з благословення архієпископа Константинополя, Нового Риму і Вселенського патріарха пана Варфоломія, ми возносимо наші молитви за настання справедливого і сталого миру в Україні. Також ми молимось за всіх жертв дьявольської повномасштабної війни, розпочатої рік тому Московію, за наших братів і сестер, як увидали життя, захищаючи свободу і незалежність України, та всіх невинних цивільних жертв, життя яких забрала російська навала. Константинопольська церква мати стопить поруч за душі боголюбивий український народ і моліться разом з православною церквою України, аби наш милостивий Господь дарував йому силу і місце здоров'я для перемоги над врагом та звільнення батьківщини від підпусного загарбника. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!